У Дніпрі сьогодні пікетували поліцію. На акцію вийшли байкери. Заявляють, що під час святкування Дня міста проти їхньої колони застосували сльозогінний газ. Постраждав з десяток людей. Олена Мандалюк з'ясовувала деталі ситуації. Мотоциклісти їхали з фестивального причалу до площі Героїв Майдану. За словами байкерів, мотопробіг погоджували з владою. Безперешкодно приїхали два пости поліції. Та за кілька метрів до фінішу колону почала оббризкувати сльозогінним газом співробітниця патрульної поліції. Від дій патрульної постраждало більше десятка мотоциклістів. Вижу девушку в отражающем жилете, которая в руку держит камеру. Я вам скажу честно, я даже помахал с удовольствием в эту камеру. В ответ получил струю газа. У нашего садышка затрудненное дыхание, приступ, я как бы долго кашлял. Просто как бы как только все закончилось, сразу поехал в больницу. Мотоциклісти з'ясували, кривдниця – старший лейтенант поліції Ольга Дегтяренко, тож тепер вимагає для неї максимального покарання – звільнення. Она грубо нарушила 45-ю статью закона Украины о национальной полиции, а именно применение спецсредств. Было применено спецсредство, а именно газовый баллончик в массовом скоплении людей. В мотоколоне присутствовали как девушки, так и дети. Під стінами управління патрульної поліції організували мітинг. Хотіли, аби патрульна вийшла і особисто вибачилася. Однак її не дочекалися. Натомість вийшов заступник начальника. Наказом начальника департаменту вона відсторонена і цим же наказом призначена службове розслідування. В управлінні уточнили, службове розслідування триватиме місяць, а то й два. Олена Мандалюк, Євген Коденцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро.